Дорога церква Христова, народ Божий, я разом з вами в цей неділішній день хочу сказати слава Господу. Всім нам до цього місця допоміг Господь, і приємно бути в Домі Божому разом з народом Божим, прославляти Господа, відчувати Його присутність. І цей псалом, який щойно проспівав хор, він підбадьорює нас, я так розумію. Он дає утомленному силу і знімогшому дарує крепость. Слава Ісусу! Браття, сестри, не де більше на землі, ні при яких обставинах життя, ні за які гроші ми не купимо того, що даром дає для нас Господь. Коли ми приходимо до Нього з щирим серцем, з відкритим серцем, і те, що ми получаємо в Нього, від Нього, браття, сестри, це буде з нами завжди і введе нас у вічне царство. Але на земній дорозі нашого життя, слідуя за нашим Господом, в цій земній долині ми часто зустрічаємо різні перешкоди, тому нам потрібна сила від нашого Бога. І наша боротьба не з людьми, і наша боротьба не за якусь земну владу або ж щось земне. Брати мої сестри, ми маємо серйозну війну. У 21 столітті Церков Христова ми вийшли на передову. Ми стоїмо на передовій. І як ніколи, якщо подивитися багато років назад, або ж багато століть назад, це було простіше. Сьогодні, чим ближче прихід Ісуса Христа, тим складніше і важче дорога стає для Церкви Христової. Але повірте, ті, які взялись і пішли цією дорогою, вони йдуть твердо і впевнено. Чому? Тому що ми йдемо по слідам Ісуса Христа. Слава Ісусу! І я вірю, так само ви йдете ви. Я вірю, що кожен із нас так само хоче війти у вічне царство нашого Господа Ісуса Христа. І Слово Боже я читаю для нас. Апостол Павло пише в своєму посланні до церкви Ефесів. Він каже так з 10-го вірша чи 6-го розділу. «Наконець, браття мої, укріпляйтесь Господом і могуществом сили Його». Облікітесь во всі оружие Божие, чтобы вам можно было стать против козней дьявольских. Я хотів би сьогодні нас направити, браті і сестри, в этом собранні на ту позицію, або ж помогти нам зрозуміти ще більше на те положення, на якому ми маємо стояти сьогодні. Часто ми, християни, ті, які получили милість від Господа в спасінні нашому, у тому, що Він нас спас, відкрив нам дорогу вічного життя, відкрив розуміння Слова Божого, ми взяли це для себе. Ми десь схоронили, ми, можливо, завернули десь у платочок і закопали. Браття, сестри, зовсім ні. Бог кожного із нас прикликав до себе і поставив свою церкву. І ми стали воїнами Ісуса Христа. А якщо воїн, то він має бути вооружений. А якщо воїн, то він має вести війну. А якщо воїн, то він має двигатись вперед, іти далі, займати інші позиції. Він не має стояти на одному місці. І тому Боже Слово закликає нас. Нічим ми не можемо зміцняти. Сьогодні в цьому світі багато є того, чим зміцняються, з чим збагачуються, чим укріпляються, брате, сестро. Але я і ти маємо сьогодні укріплятися Господом. Але я і ти маємо сьогодні зміцнятися Його благодаттю. Алілуя! Чому? Тому що тільки в цьому ми можемо йти далі за нашим Ісусом Христом. Наша війна, як Павло каже, наша брань. Облікітесь у всі оружие Боже, щоб вам можна було стати проти козней дьявольських. Хтось каже, ми не ведемо такої великої війни, де я спокійно живу, моя сім'я, мої діти, моя дружина, все гарно, все вдома прекрасно, робота всі. Брати мої сестри, повірте, написано в Божому Слові, коли предстали діти Божі представі сатана. Він, якщо ми не бодрустимо, якщо ми не ведемо тої війни, він хоче на всякому місці, на заветом собранні, обокрасти тебе, обокрасти нас, коли Слово Боже лунає, щоб воно не прийшло в наше серце, що, як брат говорив, щоб наше серце не стало чистішим, він на всякому місці. І ми вийшли за поріг цього молитовного будинку, і там нас преслідують спокуси, і там нам стає ворог ставить свої камні і свої перепрятствия.
Але сьогодні Бог говорить до нас через апостола, що маю я взяти сьогодні для того, щоб бути гідним воїном Ісуса Христа. І є такі речі, які необхідні для кожного християнина. І якщо я їх не взяв з собою, я не можу стояти в рядах армії Христової. Якщо я не вооружився ними, я не можу бути на війні. Дорогі мої брати і сестри, для сього прийміть всі оружие Божі, да ви могли протистояти в день злой і все преодолево стояти. І так станьте припоясав чресло ваше істиною і облегшись броню праведності, і обув ноги в готовність благовествовать мир. А паче всього возьміть щит віри, котрим ви зможете угасити все розкаленные стрели лукавого. І шлем спасіння возьміть, і меч духовний, котрий є Слово Божие. Всякою молитвою і прошенням молитесь во всякое время духом, і старайтесь о всем самом со всяким постоянством і моленням о всех святых. Так каже Боже Слово, дорогі мої браті і сестри. Якщо дивимося священне писання, хотів би трошки історію, не буду читати, бо час проходить, старого заповіту, нагадати для нас. І я для себе як беру як гарний приклад, коли Бог веде свій народ. Це книга суддів, не помиляюсь, 6 розділ, за днів Ізраїля, коли дуже медіатяни гнобили Ізраїля. І ось Бог проговорив до одного мужа Гідіона і сказав, що слово Господнє прийшло, ангел Господній проговорив. Але ми знаємо цю історію і далі, коли йшло підготовка до війни. Гідіон зібрав дуже багато численності людей, дуже велику кількість людей. І Бог проговорив до Гідіона і сказав, людей з тобою багато. Багато людей. Але підведи його до потока, і там я комусь скажу, щоб ішов, той піде, а комусь скажу, щоб залишився, той залишиться. І сталося так. Із тих тисячі людей залишилося 300. Дорогі мої брати і сестри, але Бог веде свій народ. Я для себе беру там, що взяв Гідіон, і які орудія були Гідіона. Труба, кувшин і світильник. Дорогі мої браті і сестри, ці речі, які необхідні сьогодні для кожного з нас, щоб наші уста і сповідували Ісуса Христа своїм Спасителем, щоб наше серце було готове, і там був світильник. Чуєте, браті і сестри, не одного вистріла, не одної стріли, не одного орудія, яке стріляло б не було. Але армія медіатян була розбита. Дуже велика кількість там була розбита. Тільки слова були меч Господа і Гідіона. І затрубили трубами, розбили кувшини і засвітили світильники. Браття, сестри, ми церква Христова. Наші світильники мають горіти. Ви знаходитесь в святому місці, Бог поселив вас жити тут. Хай горить ваш світильник, хай він сяє, хай труба ваша трубить, хай Слово Боже буде в ваших устах, хай Божий Дух буде в вас, і на вас буде Боже помазання. І написано, я вертаюсь до того, припоясьте чресла ваше істиною. Як важно сьогодні, світ наповнений неправдою, світ наповнений обманом, світ наповнений злобою. А як потрібна сьогодні істина була в устах народа Божого, браті, сестри. Ворушимось цим, припоясьте чресла ваше істиною і облегшіть броню праведності. І паче всього, візьміть щит віри, котрим ви зможете угасити все розкалені стріли лукавого. І ще один фактор, який для мене дуже важливий. Я вірю і розумію, що для кожного християнина всякою молитвою і прошенням, брати мої сестри, як часто в нас не хватає молитви, як часто ми не можемо взяти молитвенних слов, де їх назбирати, звідки їх взяти. Ми беремо все, знаємо Писання, позаканчували коледжі, получали, вибачте, ну я так говорю, получали багато званій, богословів, бакалавров, але молитви немає, сили немає. А чому немає? Тому що серце не смирається, а тому що не нахиляємося низько так, як потрібно було нахилитися там, у істочника, коли Гідіон
човен подвів, і взяти води із Божого істочника, і напитися від Божого істочника, дорогі мої брати і сестри. Те, що розуміємо розумом, це одне, а те, що дає Господь, Он дає утомленому сілу, алілуя, слава Ісусу, Он дає і здімовшому крепость. А чому? А тому, що той признає, що він утомився, а той признає, що він ослаб, а той признає, що він знеміг, тому Бог дає тим, хто визнає себе. І як важливо визнавати себе перед лицем Господнім. Молитва хай буде в наших устах, дорогі мої брати і сестри. Не забуваємо молитися Господу. Не забуваємо перебувати в молитвеному состоянні на всякий час нашого життя. І це дуже важливо. Брат нагадував, Павел і Сіла у темниці, молясь Духом Святим. А може ми забули молитися, як то Духом Святим? А може ми забули п'ятидесятники, церкву Христова, а церкву Ісуса Христа буде піднята Духом Святим? А може ти забув, брате, сестро, як сповнятися Духом Святим? Алілуя! А може ти давно входив у те состояння Духа, коли твоє серце наповнялося, і тобі казалося, небо спустилося, і ти є присутності Божої. Ісая був в такому состоянні, побачив Господа, і в ті дні смерті цара Озії, і подивився на Господа, на ту славу Божу, на велич Божу, да, каже, горе мені, Ісая, чому тобі горе? А серце знайшло щось там не те, що потрібно було. Горе мені, бо я нечистий, з устами мені чистий, живу серед народа. І прийшло і очищення, і прийшло милость, слава Ісусу. Брати і сестри, як потрібно сьогодні для церкви 21-го століття сила Духа Святого, ми маємо все. Є гарні пісні, є гарні проповіді, браття, сестри, але нам треба запастися силою Духа Святого. Я закликаю всіх нас, і себе в тому числі, браття, сестри, будемо ревнувати о силі Божій. Дух Божий не умалився, благодать Божа не зменшилася, і сила в Бога не прекратилася, слава Ісусу. Алілуя! Він відкриває свої істочники. Він подає свої потоки для жаждущих сердець. І хто прагне, написано, Христос сказав, іди ко мені і пей. Алілуя! І якщо серце твоє сьогодні не насищається благами Божими, і коли ти приходиш з собрання народа Божого і не сповняєшся Духом Святим, якщо ти хрещений Духом Святим, якщо ти не молишся на інших мовах, якщо твоє серце не лікує, брате, сестро, є перешкоди. Тобі треба переглянути своє припоясання. Тобі треба переглянути, чим ти припоясан сьогодні. Може, щось там не так, а може, зовсім розпоясан. Господь хоче вести нас у свій поток, слава Ісусу. Алілуя, Дух Святий, Хребіди Глаудес, Ахвєра Рамірі Чейзен, вічний Господь. Алілуя, і в этом собранні Бог теж хоче обновити нас і дати нам силу, дорогі мої брати і сестри. Хай благословить Господь, щоб надалі в этом собранні ми стали насторожу, Євакум казав, на стражу мою стал я, і стоя на башті наблюдав, щоб узнать, що скаже он во мне, і що мені отвечать по жалобі моєй. На якій сторожі я стою сьогодні? Що я хочу почути, що хор заспіває, це прекрасно, що браття-проповідники скажуть, це добре, але що Бог скаже в моєму серці, алілуя, Ава Отче, Кербадалаудес, а Він говорить, мир народу твоєму, алілуя, слава Ісусу, і сьогодні мир Божий і любов Божа лється до нас, хай благословить Господь, я не знаю вашого порядку, вашого служення, але я думаю, не буде нарушення, якщо ми помолимося коротко перед лицем Господнім. Господнім. Тому я закликаю нас, давайте станемо до нашої ноги і звершимо молитву в ревності до нашого Господа. Амінь. Алілуя.